Торгова марка «Деватіс» представляє перлини нашого краю. Свято-Преображенський монастир отців Василян, що на Ясній горі в Гошеві. Перша історична згадка про Гошевський монастир датована 1509 роком, коли монастир було внесено до реєстру Київської мітрополії. Спочатку він розташувався в урочищі Чорний ділок. Наприкінці 70-х, на початку 80-х років 18-го століття монастир перенесено на Ясну гору. А 5 серпня 1737 року в монастирському храмі засіяла чудотворна ікона Божої Матері, завдяки якій Ясна гора в Гошеві стала відомою в Україні та за її межами. Тільки до кінця 18 століття у літописі монастиря було зафіксовано 117 чудес через заступництво Божої Матері в Гошеві. В 1950 році монастир закрили, а ікону конфіскували представники радянської влади. Її місце перебування досі невідоме. Тепер в монастирі перша копія датована кінцем 19 століття. Сам монастир у лютому 1990 році повернули законним власникам – чинові святого Василія Великого.